Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі почали евакуйовувати автомобілі, які припарковані з порушеннями. Вбивцям колишнього депутата з Кременця Віталія Ващенка винесли вирок. Скільки років проведуть за ґратами? Солодощі замість поліетиленових пакетів. У Тернополі відбулася акція «До дня без поліетилену». У Тернополі почали евакуйовувати автомобілі, які припарковані з порушеннями. Їх відвозять на новий аж арешт-майданчик на вулиці Бережанській. Раніше автомобілі не евакуйовували через те, що два арешт-майданчики, які є в Тернопільському районі, переповнені, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За сьогодні муніципальні інспектори та патрульні евакуювали два автомобілі. Як це було, дивіться. Це бульвар Тараса Шевченка в Тернополі. Автомобіль марки Volkswagen Caddy припаркований на пішохідному переході. Зараз ми це фіксуємо на планшет фотографії і виписую повідомлення. І залишу його на лобовому стеклі. Якщо не прийде водій, то цей автомобіль зараз підлягає евакуації. Перед тим, як евакуювати автомобіль на арест-майданчик, його оглядає інспекторка патрульної поліції Марія Щурко. Щоб водій не мав претензії про те, що пошкодили його автомобіль під час евакуювання автомобіля. Є царапинки, також є пошкодження всюди лакофарбового покриття. Бачите, ось тут є. За 10 хвилин прийшов водій. Евакуацію автомобіля зупинили. Водію виписали штраф 510 гривень за порушення правил паркування. Коментувати ситуацію він відмовився. А це перехрестя вулиць Князя Острозького і бульвару Шевченка. За словами інспектора з паркування Богдана Мигдаля, тут паркуватися не можна. Через це виписують штраф водію автомобіля марки «Мерседес» та евакуйовують легківку. Дану наліпочку ми зараз поклеїмо на тротуар, щоб водій знав даного автомобіля, що автомобіль евакуйовано і понесено, по якому номеру звертатися. Евакуйовані автомобілі везуть на арешт-майданчик, що на Бережанській, 44Б. Він відкрився сьогодні, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, евакуація і місця на арешт-майданчик у платні. До 2 тонн за послугу 720 гривень, незалежно від того, чи автомобіль було переміщено з центру, чи з Східного, чи з масиву Дружби. Від 2 до 3 тонн за послугу 840 гривень, більше 3 тонн за послугу 1080 гривень. Зберігання транспортного засобу на спеціальному майданчику стоянці. За першу сьому добу включно 144 гривні, за кожну наступну добу, починаючи з 8 доби, по 24 гривні за добу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі працює два евакуатори, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, за день вони можуть евакуювати 24 автомобілі. На новому муніципальному арешт-майданчику одночасно можна розмістити до 120 автомобілів, каже Мар'яна Зварич. І також ми звернулися за коментарем до адвоката Віктора Ярмося. Він сказав, що якщо водій справді порушує правила дорожнього руху, то дії патрульних поліцейських правомірні. До 14 років позбавлення волі за вбивство колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка засудили виконавця злочину Максима Кондратенка. 13 років перебуватиме за ґратами Олексій Цимбалюк, 10 років тюрми дали організатору вбивства Олександру Закутньому та 8 років Станіславу Бабенку. За словами прокурора Леоніда Бучковського, для всіх підозрюваних він просив довічне ув'язнення, тому подаватиме апеляцію, як оголошували вирок, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. На оголошення вироку до суду привезли лише обвинуваченого Олександра Закутнього. Ще троє учасників убивства залишилися у Чортківському слідчому ізоляторі. Про це повідомив головуючий суддя Сергій Кунцьо. Також сказав, що встановити з ними відеозв'язок не вдалося через технічні неполадки. Вирок слухали впродовж майже 3 годин. Закутнього за частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Організація умисного тяжкого тілесного ушкодження, тобто умисного тілесного ушкодження небезпечного для життя в момент заподіяння, вчинив групу осіб на замовлення та призначити йому здане кримінальне правопорушення покарання воді 10 років позбавлення волі.
Бабанька за частину 5 статті 27, частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України по особистому умисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженню небезпечному для життя в момент заподіяння вчинення групи осіб на замовлення. Карання видів 8 років, 6 місяців позбавлення волі. Цимбалюка за пунктами 6, 11, 12, частину 2 статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині вчинено за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів на замовлення. Покарання від 13 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна чужої власності. Кондратенко за пунктами 6, 11, 12, 4, 2 статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинено за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів на замовлення. Призначено за наказом про порушення, покарання від 13 років 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією всього майна чужої власності. Коментувати вирок суду прокурор Леонід Бучковський не захотів. Не на камеру розповів. Просив для учасників вбивства довічного ув'язнення. Тому готуватиме апеляцію. Подаватиме апеляцію і вдова загиблого Наталія Ващенко. Я не задоволена, так як я просила найвищу міру покарання по 115-й, тобто довічного ув'язнення, хоча б виконавцям і організатору. Дуже образило те, що виключили складову вчинення злочину з особливою жорстокістю. Адже багатьма експертизами, і, зокрема, свідчення самих експертів в суді доводили зовсім інакше. Апеляцію буду подавати однозначно. Захисники обвинувачених у вбивстві від коментарів відмовилися. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року. Від отриманих травм чоловік помер у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Затримали організатора та виконавців нападу у червні 2016-го. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк, їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Тут відбулося понад 50 слухань у цьому кримінальному провадженні. До набрання вироку законної сили, тобто до 2 вересня, засуджені перебуватимуть під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі. Водій пасажирського автобуса, житель Тернопільської області, який травмувався в аварії в Польщі, і зараз у важкому стані його лікують у медзакладі міста Лоць, куди його після дорожньо-транспортної пригоди госпіталізували гелікоптером. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Загалом у цій аварії травмувалася 31 людина з України. Це дані на ранок 3 липня, розповіла речниця Міністерства закордонних справ Катерина Зеленко. За її словами, 26 осіб мають легкі травми, одна особа середньої важкості та четверо людей з важкими травмами госпіталізували до польських лікарень. Доступ до цих медзакладів обмежений через пандемію коронавірусу. Катерина Зеленко каже, цю справу контролює Міністерство закордонних справ та Генеральне консульство України у Кракові. За її словами, травмованим надали житло, з ними спілкувався консул. Нагадаю, вчора пасажирський автобус, який їхав з Тернопільської області до Варшави, зіткнувся із 2 вантажівками поблизу міста Богуславіце Сілеського воєводства. Відсьогодні тернополяни можуть зробити тест на наявність імунітету до коронавірусу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, раніше це дослідження робили лише тим, хто був у групі ризику. Це особи, які контактували з хворими на коронавірус, і медики. Тест робитимуть в обласному лабораторному центрі. Його вартість 147 гривень, каже Володимир Паничев. Це дослідження, за його словами, дає змогу визначити, чи людина хвора на COVID-19, чи вже перехворіла та має імунітет до вірусу. У лабораторному центрі зможуть тестувати не тільки жителів Тернопільської, а й інших областей. Ми створили умови для того, щоб люди могли свою потребу реалізувати не тільки звертаючись до приватних закладів, а звертаючись до державного закладу. Проведення дослідження методом ІФА крові триває протягом 2 годин. Це власне дослідження. Отже, плюс відбір, доставка, відбір сироватки і сильної крові. Тобто за добу можна зробити декілька постановок. Ми робили під
підрахунки, це до 800 чоловік і більше. Стосовно ІФА, ми маємо можливість напрацювати ціну і закупити розхідні матеріали. Стосовно ПЛР, ми зараз здійснюємо дослідження тільки коштом державного бюджету, а під це визначені контингенти, хто може обстежуватися методом ПЛР. Всього закупили 4896 імуноферментних тестів на суму близько 164 тисячі гривень, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Тим часом у 32 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу, повідомив Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі та в 10 районах. З них в місто Тернопіль 8 випадків, один медичний працівник, Шумський район 3 випадки, один медичний працівник, Тернопільський та Бучацький райони по 2 чоловіки, Чортківський, Збаразький, Теребовлянський по 1 випадку, Лановецький район 4 випадки, в тому числі 1 дитина, Гусятинський 4, Підволочиський 3, Зборівський 3. Одужали за добу 38 людей, каже Володимир Паничев. За його словами, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 414 людей. Всього цим методом обстежили 24 767 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування, каже Володимир Паничев. За його словами, цим методом полімеразно-ланцюгової реакції в області наразі обстежують лише осіб, які входять до групи ризику. Це люди з ознаками COVID-19, які контактували з хворими, медики та поліцейські. За його словами, загалом від початку спостереження в області зареєстрували 1990 випадків COVID-19. З них 1214 осіб вже одужали, померли через ускладнення від коронавірусу 29 осіб, каже Володимир Паничев. У Тернополі адресу для голосування на місцевих виборах 25 жовтня можна змінити не лише в міськраді, але й онлайн. Електронний сервіс цьогоріч запрацював вперше. Про це сьогодні розповіла начальниця Тернопільського відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, за 2 дні виборчу адресу в Тернополі змінили 2 людей. Як це зробити, дивіться. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. Вона прийшла до Тернопільської міськради, щоб подати заяву на зміну місця голосування. Прийшла, тому що 6 років ми живемо тут, ми платимо податки в цю громаду, ми працюємо, наші діти вчаться тут в школі, в садочку, але ми не могли обирати місцеву владу, не могли таким чином впливати на прийняття рішень місцевої влади. Керівниця відділу Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповідає, які документи для цього потрібні. Прошу заповнити заяву виборця щодо зміни виборчої адреси і надати копію документа на обґрунтування заяви щодо зміни виборчої адреси, на підставі якого ви міняєте цю адресу. Це може бути документ про право власності, договір оренди, свідоцтво про шлюб і інші документи. Я додаю як внутрішньопереміщена довідку внутрішньопереміщеної особи. Ірина Шевченко до Тернополя переїхала з Сумщини майже рік тому. Змінити місце голосування вирішила онлайн. Так сталося, що вийшла заміж в Тернопіль, вже народила тут дитину, але по факту офіційної реєстрації тут немає. Завдяки тому, що внесли такі зміни, що можна тепер проголосувати людям, які дійсно мешкають в громаді, які мають на то підстави, чи то вони вийшли заміж, чи то офіційно працюють тут, чи просто проживають. Ірина Шевченко каже, нове місце для голосування реєструватиме за свідоцтвом про шлюб. Показує, як це зробити. Для цього треба зайти на сайт Державного реєстру виборців. В особистому кабінеті завдяки цифровому підпису ми ідентифікувалися, вибрали опцію подати заяву щодо внесення змін до виборчої адреси. Тут треба додати документи, електронну версію. Тобто попередньо їх треба сфотографувати або відсканувати для того, щоб можна було його сюди підвантажити. І тепер от є опція подати заяву. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Подати документи на зміни виборчої адреси можна до 9 вересня, каже Ірина Бурда. За її словами, минулоріч у Тернополі змінили свої виборчі адреси 1800 осіб. Виборців у Тернополі 184 тисячі. За словами виконавчого директора регіонального відділення Асоціації міст України Ігоря Гірчака, на цих виборах обиратимуть голів 55 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. 29 випускників тернопільських шкіл взяли участь у конкурсі «На кращий вишиваний костюм». Про це розповіла начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, учасники представили вишиванки в номінаціях «Вишиване вечірнє плаття випускниці», «Стилізований жіночий костюм», «Чоловіча та дівоча вишивані сорочки». Як відбувався конкурс, Марія Котенко бачила. Випускниця Тернопільської класичної гімназії Даніела Куц на конкурс прийшла у костюмі ручної роботи. Він складається із спідниці і вишитої блузки з мереживом. Моя мама була дизайнером цього творіння. Ми ходили до майстрині, вона нам шила узори з львівського походження. У мене є ружі, це бархат. Андрій Яремко із 17-ї школи представляє вбрання у номінації «Чоловіча вишивана сорочка». За його словами, у своїй колекції має більше 20 сорочок. Я одягнений у вишиту сорочку борщівську, її вишивала моя мама. У мене завжди вишиванка була асоційована з оберегом нашої сім'ї. А це випускник правового ліцею номер 2 Дем'ян Лукашук із мамою. Він одягнений у костюм, оздоблений візерунком, який у 30-х роках вишила мама його прабабусі. Захисну маску теж пошили як елемент вбрання, каже мама хлопця Олена Лукашук. Це була наволочка. Дві наволочки зібрані і так. Так вони, я їх ще пам'ятаю в моєї прабабусі в хаті, ті подушки. А потім ми вирішили дати нове життя. Сукня Олесі Поліщук пошита із чорного льону. Вона складається із корсету та спідниці, рукави розшиті півоніями. Образ доповнює вінок з евкаліптового листя. Олеся Поліщук каже, ескіз вбрання намалювала сама за одну ніч. Я хотіла втілити образ такої української лісової мавки, тому саме в мене є і вінок. І чому я вибрала саме піони? Через те, що це типова квітка для саду українок, яка символізує любов і щастя. Оцінюють вбрання учасників 6 представників журі. При виборі переможця враховують відповідність вбрання українським традиціям і техніку виконання, каже начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Вона розповіла, коли оголосять результати конкурсу. Якщо відбудеться випускний, однозначно, як завжди традиційно, на сцені міський голова вручить нагороди переможцям. Якщо не буде випускного, це не від нас, залежить від ситуації, ми знайдемо можливість і час вручити нагороди кожному випускнику. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогоріч конкурс «Кращий вишиваний костюм» у Тернополі організували в 12-те. Вперше його провели у 2008 році, каже Ольга Похиляк. Акцію «Обміняй поліетиленові пакети з пакетиками на смаколик» провели у Тернополі представники благодійного фонду «Єднання поколінь». Влаштували її до Дня без поліетилену, який відзначають сьогодні. Про це розповіла організаторка, директорка цього благодійного фонду Ольга Гордієнко. За її словами, допомогли зібрати солодощі члени благодійного фонду «Фонд добрих людей» громадської організації «Наснага» та тернопільський підприємець. Більше про акцію розповість Ірина Терлюк. 14-та година, ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Зараз позаду мене учасники благодійного фонду «Єднання поколінь» готуються до акції «Обміняй поліетиленові пакети на смаколик». Зараз я пакую пакуночки такі в екотурбинки паперові. Туди я кладу в один пакетик кладу такі желейки, в один пакетик карамельки, в один є в нас зефірчик, попкорн. Є в нас ще в нас буде сир. Підходьте, обмінюйте, якщо у вас є. Я би хотів обміняти пакети. Так, звісно, тримайте ваше. Дякую. Дякую вам. Тримайте ще від мене. Не збирав довго. Ой, прошу. Так, тримайте, дуже вам вдячна. Дякую. Дякую вам. Це Олександра Кравець із друзями несе на акцію поліетиленові пакети.
бабуся допомагала складати, тому що ну дуже багато їх, приблизно 30 штук, можливо, навіть і більше, тому що хочемо дуже багато цукерочок. Що ви думаєте взагалі про використання поліетиленових пакетів? Чи справді краще їх заміняти екологічно? Екологічно ми краще, тому що це не буде забруняти нашу природу і ми будемо берегти її. Раз. Штовхайте воді вживе. Нам дали карамельки, я дуже люблю такі карамельки. Подивіться. Такі вони. Я їх пробувала колись, вони дуже смачні. Нам дали таку листівочку. Менше пластику, більше любові. Менше поліетилену, більше посмішок. Люблю, Дора. Денис Тобяш розповідає, що дізнався про акцію із соцмереж. Я сьогодні приніс цілий рюкзак пакетів, і мені дали карамельки. Такі от. Я їх ще не пробувала, мені буде цікаво спробувати. І ще листівочка. Тернополянин Олег Карпик розповідає, долучився і до організації акції, і став її учасником. Сьогодні день без поліетилену. Я приніс свої поліетиленові пакетики і обміняв ось тут на смаколики. Мені дісталося дуже смачний попкорн, а також приніс свої смаколики. В акції участь взяли майже 40 тернополян, каже організаторка Ольга Гордієнко. Сьогодні вже за 20 хвилин акції ви бачите, скільки в нас зібрано пакетиків з пакетиками. Ці пакети передаємо представникам організації «Наснага». Вони в другий рік поспіль долучаються і вони потім несуть приватному підприємцю на вторинну переробку ці пакети. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію до дня без поліетилену представники благодійного фонду «Єднання поколінь» проводять вдруге, каже Ольга Гордієнко. За її словами, минулого року поліетиленові пакети тернополяни обмінювали на екосумки. Цьогоріч, каже Ольга Гордієнко, до організації акції долучилися 15 осіб. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».